представляє високоякісний інструмент для різних видів різьблень, технік і в деревообробці. Власне, наша колекція налічує близько 500 стамесок, і ви можете обрати на будь-який паттерн, на будь-який візерунок саме те, що вам потрібно. Відправляємо ми по всьому світу, ми відправляємо і по Україні, новою поштою, і Укрпоштою, відправляємо по всьому світу новою поштою, а також Укрпоштою, і ви можете отримати своє замовлення в будь-якому куточку світу. Вже відправлено 86 країн світу. Нашими стамесками користуються там різблярі, початківці, професіонали, тому можна в нашому асортименті обрати на свій лад, на свою техніку, і навіть якщо ви ще не маєте досвіду чи навиків, ми вам в цьому допоможемо. Так, як сказала Галина, ми відправляємо за кордон, тож якщо ви хвилюєтеся про способи пересилки, про як це буде відбуватися, чи не буде це складно, телефонуйте, консультуйтесь, ми з радістю вам допоможемо, адже маємо в цьому великий досвід. Адже на ринку ми з 2009 року, і власне це нам дає можливість говорити, що ми себе зарекомендували не лише в Україні, а й на міжнародному ринку, як виробники високоякісних стамесок. Інструменти наші проходять 11 етапів обробки. Це лише 11 етапів обробки металевої частини. Що про це говорить? Це говорить, що наші майстри підходять до виготовлення стамески, і відповідно це є ювелірна справа, адже виведення геометрії, шліфування, заточування самої ріжучої кромки, щоб вона тримала роками, а не, до прикладу, як в порівнянні мас-маркет, і могла вам служити і допомагати вам різьбити ті елементи, які ви хочете, без додаткової перезаточки, без додаткового відволікання. Відповідно, ми можемо стверджувати, що ми цю якість надаємо. Також ми відрізняємося вигідно від багатьох представників також нашої професії саме тим, що наш інструмент виготовляється повністю вручну. Всі етапи обробки, про які говорила Галина, обробляються майстрами безпосередньо, що важливо, досвідченими майстрами своєї справи. Ми можемо впевнено говорити, що кожен етап обробки проходить не конвеєр, це проходить не машина, перевіряє не машина, перевіряє жива людина. Ви можете бути певні, що інструмент повністю леліяний нашими майстрами, ви отримаєте фактично заточений, повністю готовий до різьблення, і вам не потрібно шукати додаткові інструменти, додаткові деталі для того, щоб довести інструмент і заточити його в домашніх умовах. Наш асортимент налічує понад 870 різних видів стамесок. Ви можете бачити позаду нас величезний стенд, на якому частинка, насправді, тільки наших інструментів. Це, зокрема, ножі для різьби, це класичні стамески для рельєфного різьблення. Також маємо в асортименті дуже багато клюкар з різних розмірів, з різних ширин, до будь-якої потреби. Наша окрема професійна лінійка маестро для справжніх різьблярів. Також маємо дуже багато ударних інструментів, столярних інструментів. І, як я казала, це тільки частина нашого асортименту. Позаду нас, будь ласка, наші оператори покажуть вам наші інструменти. Це штихелі, це лінійка для геометричного комбінованого різьблення, професійна лінійка, створена нашим майстром Адольфом Юрєвим. Це ложкорізи. Всі інструменти, які можуть вам знадобитися як майстру, щоб продовжити роботу над своїми виробами, або ж як початківець, щоб почати роботу і почати любити це своє хобі, мистецтво чи ремесло. Також маємо сказати, що ми покриваємо всі види техніки різьблення. Це від скульптурної об'ємної геометрії, і навіть до токарної обробки деревини. Більше того, в нас є інструменти для суміжних ремесел, це є ножі для шкіри і навіть різці для лінограв'юри. Ножі для шкіри налічують велику колекцію, і ця колекція була створена в колаборації з американськими майстрами, які обробляють шкіру. Власне, завдяки їхнім рекомендаціям і взагалі завдяки відгукам наших майстрів, всі ці ріжучі кромки були, і геометрія їх була розроблена, і власне в нашій колекції є найтонші у світі ножі для шкіри. Це є 1,5 мм. Це настільки тонкий різець, який дозволяє стоншувати шкіру, нарізати і відповідно надавати шкіряним виробам високої якості.
Також Суміжні ремесла, такі як лінограв'юра, хто не знає, це і принтування по одягу, і, власне, тонкі дрібні різці з дуже вузькою ріжучою кромкою, з дуже маленькою, це є 2 мм і навіть 1,5 мм, що дозволяє робити детальні візерунки на лінограв'юрі, на клаптику з лінолеума і, відповідно, принтувати одяг. Це є і в штихелях, і в звичайних ручках. Можна обрати собі повністю набір, а можна обрати декілька різців. Ну, якщо ж ми вже говоримо про набори, то в нас їх ціла колекція. Окремо є колекція для різьблення ложок, чаш, кукс. Окремо є колекція для різьблення по рельєфу, об'ємному різьбленню. Окремо є колекція для скульптурного різьблення, великі ударні стамески, які, власне, створені для опрацювання по дереву з киянкою. Адже вони мають відповідну укріплювальну ручку, мідними кільцями і великі ширини леза, великі колекції профілів, великі колекції ширин ріжучих кромки дозволяє, власне, нам говорити про те, що ми можемо забезпечити як і ті, хто відреставровує великі арт-об'єкти, як і ті, хто відреставровує музейні експонати. Все це в нас можна знайти і допомогти собі з цим робити. Власне, наші всі набори складені таким чином, що одразу дозволяють працювати зразу з коробки. Це стосується не лише заточених правильно, вже не потрібно вам їх ні підводити, ні стежити за тим, чи вони вже готові до вашої роботи, а також і за тим, що вони створені безпосередньо для кожної підібраної роботи, оптимальна кількість і якість різців. Наш користувач Ярік запитує, а яка ціна колекцій? Власне, в нас дуже багато колекцій, все залежить від наповнення цієї колекції. Якщо говорити про одну стамеску, вартість 2800 гривень, починаючи з одної стамески, 2180, перепрошую, гривень, починаючи з вартості одної стамески, і залежно від наповнення набору, чи це 3 інструменти, чи це 5, чи це 30 інструментів, які також є в нашому асортименті, ви зможете обрати для себе оптимальний набір і по ціні, і по наповненню. Так, ну і є вже готові укомплектовані набори, де вже за рекомендацією різблярів, а також за комплектацією вже є складені комбінація різців, яка дозволяє робити ту чи інше різьблення, те чи інший вид техніку різьблення. І, відповідно, ця комбінація дозволяє від А до Я створити виріб. Якщо ж ви не знаєте, як почати, чи ви не знаєте, що за чим використовувати в наборі, в нас доступні безкоштовні онлайн-уроки на YouTube-каналах, а також ми ділимося нашими відео в соціальних мережах, таких як Facebook, Instagram, TikTok, де можна дуже багато почерпнути, як саме використовувати кожен з різців, щоб дозавершити свій виріб або щоб його почати. А якщо ж ви шукаєте подарунок, обов'язково звертайтесь до нас. Наші набори укомплектовані так, щоб їх було не соромно дарувати. Вони можуть бути в таких коробках, в ось таких коробках, або ж вже готові для майстра, укомплектовані в чохлах-скатках з мішковини, або ж преміальні Так, що набори. дуже зручно для подорожування, Так. брати з собою або взагалі зберігати в майстерні. Тобто опція як упакування доступна будь-яка і також доступна з персоналізацією. Тому якщо ви шукаєте для якогось особливого для вас майстра, ми можемо нанести його ім'я чи що ви побажаєте. Олександр пише нам: добрий день, ластівчиний хвіст є у продажі? Добрий день, Олександр. Так, дякуємо за звернення до нас. Власне, дівчата зараз нам покажуть, що в асортименті є набори з ластівчиних хвостів, з 5 різців, з 7 різців, з 12, а також по окремі розміри, профіль плоский, профіль 5, також є клюкарза в профілі плоскому і профілі 5, тому можна обрати ширини від 5 мм і аж до 50 мм. Градація йде вкроком 5 мм. Зараз ми показуємо, власне, профіль 5 мм. Вартість однієї такої стамески 2900 гривень. Якщо бажаєте замовити, наша професійна лінійка Маестро до ваших послуг. Так, ну а також можемо скомбінувати найбільш популярні, найбільш потрібні профілі, ширини їх, щоб ви могли обрати зразу набором і робити доводку, фінішну обробку свого виробу, свого різьблення. Так. Ще запитання? Ярік, який запитував про колекції, запитує, чи є доставка в Полтаву? Ярик, дякую за запитання. Так, доставляємо в Полтаву новою поштою або ж Укрпоштою. Доставка до Полтави від нас всього 2 дні від дня замовлення, тож можете вже прямо зараз
телефонувати за номером у шапці, який ви знайдете в шапці профілю, і замовляти. Або ж можете зробити замовлення на сайті. Можемо вам одразу показати, як робимо це замовлення на сайті. Так. Ось зараз перед собою. Ви бачите наш сайт stray.ua. Його легко впізнати. Стамески для різьблення по дереву Stray, лише одні такі. Шукаєте тут потрібну вам стамеску, зокрема ось плоска стамеска Stray Maestro. Обираємо її, купити. І ось ми в кошику бачимо одна стамеска. Якщо ви хочете обрати набір, додаємо ще і пробуємо оформити замовлення. Так, нам передають привіт з Миргорода. Дякуємо, Привіт, Олександр. Миргород. Заповнюємо свої номер телефону, прізвище, ім'я, це обов'язково для нової пошти. Обираємо доставку, наприклад, нова пошта, можна також Укрпошта. Куди вам зручно, відділення, поштомат чи кур'єром. Вводимо населений пункт, зокрема Полтава, якщо я правильно пам'ятаю. Вибираємо правильне відділення і переходимо до оплати. У нас є декілька варіантів оплати, це можливо повна післяплата в відділенні нової пошти, проте звертайте увагу, що доведеться сплатити комісію саме нової пошти, яка від нас не залежить. Надалі можна обрати оплату на рахунок або ж накладний платіж, як я вже говорила, післяплата. Після цього натискаємо «Оформити замовлення». Після введення всіх даних ваших, воно вас перекине на сторінку «Дякуємо за замовлення». І одразу після цього з вами зв'яжеться наш менеджер і все красиво розкаже, пояснить і допоможе вам обрати інший інструмент або добрати потрібні аксесуари, або ж додаткові інструменти, які вам точно знадобляться протягом вашої роботи. Уточніть ці дані і цей же ж день ваша обрана стамеска поїде прямо до вас в Полтаву. Повертаємося до наших наборів. Так, і сьогодні ми хочемо більш детальніше ознайомити з власне різноманіття наборів, з їхнім призначенням, те, що вони в собі містять, і що ще можна додатково укомплектувати. У Так, нас є запитання? Нам передають привіт, користувач «Золоті руки, ручна робота». привіт, доброго дня, Раді дякуємо, що ви бути з з нами. нами. Так. Також маємо запитання від Лесь, користувач. То з якого металу? Вітаємо, Лесь. Наші інструменти зроблені з металу У8. Це інструментальна сталь, спеціально розроблена саме для інструментів для різьблення. Вона Рекомендована всіма вуглецева різблярами сталь. світу, адже вуглецеву сталь найлегше, мабуть, заточити, довести її до такої гостроти. Відповідно, ми загартовуємо сталь до 60-62 одиниць за роквелом. Це означає, що сталь не буде кришитися, не буде гнутися в процесі різьблення. Відповідно, саме забезпечення цієї характеристики дає нам говорити про те, що інструмент вам буде служити довго. І виведення ріжучої кромки, заточування під певним кутом для твердих та м'яких порід дерева дає вам можливість використовувати ці інструменти як і для липи, так і для дуба. А наша впевненість в якості сталі нам дозволяє давати гарантію довічно на весь інструмент. Це значить, якщо у вас інструмент впав, пошкодився, або ж щось ви хочете дозаточити, не маючи потрібних можливих засобів в себе вдома, ви відправляєте інструмент нам, ми його безкоштовно переточуємо, неважливо скільки часу ви ним користувалися, і повертаємо вам з первинною, заготовкою прямо з заводу, з майстерною Так, ми заточкою. надаємо повністю реставрацію, як і металевої частини, так і ручки, якщо ви користуєтесь цим довго. І відповідно це дає можливість вам не шукати додатково засоби, чи це круги, чи це заточувальні камені, чи більше того, вам потрібні будуть навики, щоб це заточити самостійно вдома. Вам цьому вчитися не потрібно, на це вам не потрібно затрачати час, вам достатньо хотіти різьбити і робити це. А ми все зробимо за вас. Ми беремо це під ключ, відповідно ви отримаєте інструмент гострий з коробки і ви ним можете користуватися, а за додатковою переточкою після зношування ви можете звернутися до нас і отримати це безкоштовно. Богдан запитує, як замовити. Так. А щоб замовити, дуже просто. Ось є наші зібрані всі номер телефону, наша поштова адреса і, власне, QR, відсканувавши який, ви перейдете на наш сайт,
де дуже легко зробити замовлення. Або ж телефонуйте, записуйте номер, телефонуйте за номером і прямо зразу під час прямого ефіру наш менеджер зразу відповість вам і допоможе зробити замовлення. Проконсультує по всіх питаннях, які можуть вас цікавити. Так. Користувач Лесь, який запитував за виготовлення металу, каже так собі. Що саме так собі вуглецева сталь? Вуглецева сталь найрекомендованіша сталь в усьому світі саме для різців по деревообробці. Якщо ми будемо брати іншу сталь, до прикладу, чи та, яка більше містить хрому чи ванадію, відповідно, така сталь не піддається заточці і не піддається довести до такої заточки, щоб працювати нею по деревині. Вона схильна до згинання, до заминання, власне, по твердих породах деревини. Більше того, по волокнистих породах деревини. Тому, якщо ви хочете працювати справді по дереву, отримати чистий різ, плавний різ, відповідно, вуглецева сталь рахується і пропонується всіма професійними різблярами як професійна сталь для деревообробки. Це відомо всім. І тут навіть не Так, посперечаєшся. власне, ножі є різні, є кухонні ножі. Здавалось би, що це теж ніж, проте кухонним ножем ви ніколи не зможете різати так, як буде різати стамеска. Ви, власне, не зможете толком різати, бо кухонний ніж призначений зовсім для інших справ. Так само, як інструменти для різьблення не призначені для нарізання їжі, адже інструментальна сталь схильна до корозії. Вірно. І вона повинна використовуватися при сухій деревині і не використовуватися при виготуванні їжі. Так. Дмитро Терлецький, добрий день. Добрий Всім день. привіт! Більше того, маємо сказати, що в нашому асортименті є лінійка кованих стамесок. Власне, це вже виготовлені стамески не методом гнуття, як, до прикладу, стамески з вуглецевої сталі, а, власне, ковані стамески. Товщина тут металу вже стартує від 3 мм і до 5 і, власне, наша лінійка ластівчиних хвостів виготовлена методом кування. Сталь, яку ми там використовуємо, це і спеціальна сталь стрий, яка менш піддається корозії. Власне, це дає можливість вам не правити інструмент, менше тратити час на догляд і, відповідно, відсутність і згладження ріжучої кромки, відсутність фаски і згладження ріжучої кромки дає можливість пірнати в деревину більш легше, не відчуваючи зовнішнього опору деревини. Тобто це дає можливість як і надійність самої стамески, так і легшого різьблення і доводки самого виробу. Ось це наші ковані стамески. І зараз ми покажемо, як виглядають наші стамески з вуглецевої сталі, товщина 2 мм. Власне, всі наші інструменти створюються в такій поєднанні з різьблярами. Після Завдяки їхнього відгуку, власне, вони забезпечують свій фідбек, своє сприйняття того, як ці інструменти поводять себе в роботі, поводять себе в деревині, на відповідних породах дерева. Це все враховується і, відповідно, вносяться зміни і корективи. Власне, так і народилась наша лінійка кованих стамесок, де люди хотіли працювати з ними за допомогою киянки по твердіших породах. Відповідно, щоб різьб ішов плавний і краще було занурення в деревину, власне, ця колекція була створена. Також ви можете обрати інструменти з вуглецевої сталі з товщиною 2 мм, але таким чином вам буде легше, тоньше зрізати деревину, легші робити різи, детальніші і, відповідно, для кожного типу і виду різьблення, до кожного виду задачі в різьблення у нас є повний асортимент і, відповідно, велика колекція чи набір ширин і профіль. Також звертаємо вашу увагу, що всі наші інструменти заточені як під м'які, так і під тверді породи деревини. Тож, якщо ви працюєте, неважливо, чи ви працюєте з липою, чи це осика, чи це, можливо, навіть дуб, ми точно знаємо, що наші інструменти будуть одинаково працювати, допоможуть вам працювати легко, допоможуть вам працювати просто, полегшать вашу роботу при будь-якій деревині, яку ви для себе обрали як майстер. Власне, але рекомендується працювати все ж таки на липі, хто починає лише роботу з дерева, адже липа – це найм'якіша порода і, відповідно, не маючи навику працювати з відповідній техніці з киянкою, ми завжди рекомендуємо почати з липи. Це означає, що ви навчитеся безпечно поводитись з інструмента, ставити правильне положення різця у вашу руку, зробите безпечний простір для себе так, щоб ви не могли поранитись. Відповідно, це є базові
навички, базові скіли, як тепер кажуть, для того, щоб почати різьблення. І якщо говорити власне про базу, про початківців, а в нас є дуже багато і наборів для початківців. І що важливо, Ми зараз якраз покажемо всі ці набори, які можна обрати. Так? І, напевно, ми почнемо з нашого набору нового. Набір з 4 різців для вирізання ложки, кукси. Ось такий преміум делюкс в коробці. Власне, він містить 4 різця. Це і підрізний ніж 58 мм для формування ложки, кукси, зовнішнього, як то кажуть, екстер'єру, зовнішнього формування, ручки, заглибини в зовнішньому вигляді самого виробу. А якщо вже ми перейдемо на внутрішнє заглиблення, то нам знадобиться ложкоріз. Тут в нас ложкоріз 25 мм. Він є для правої і лівої руки, так що можна обрати відповідно до людини, яка займається різьбленням. Заточка в нас іде для правої руки в цьому випадку. І загострений кінчик додає можливості прочищати стінки днище самого виробу глибокого, по якому ви працюєте. В набір і входять 2 клюкарзи. Це в нас буде клюкарза для зачищення внутрішньої стінки і днища. А щоб набирати деревину, наша топова клюкарза, ложка, яка допомагає черпати деревину великими шматками. І, відповідно, ви за кілька хвилин зможете повністю вирізати чашу, куксу, просто черпаючи цією клюкарзою. повна вартість такого набору Так. 9055 гривень, проте саме зараз маємо класні знижки. Ви можете купити даний набір за вартістю 7244 гривні, тож не гайте часу, телефонуйте, пишіть, щоб встигнути замовити чудовий набір, який підійде як для подарунку, так і для майстра. Ну, а наступний наш набір також для ложки. Він складається вже з 3 різців. Це такий самий базовий стартовий набір. Достатньо для того, щоб спробувати різьблення ложки, також кукси. Але з цими інструментами це буде довше, ніж, до прикладу, з цими 4. Адже кожен інструмент доповнює один одного і допомагає працювати в комбінації, пришвидшуючи вироблення самого виробу, тобто вирізання. І також тут входить наш топовий ніж 58 мм підрізний, який допомагає сформувати ручку ложки, ручку кукси, ну і зовнішній інтер'єр, як ми казали. Сюди входить ложкоріз 30 мм, він вже ширший по діаметру, відповідно буде глибше забирати деревину. І, власне, тут заточка для правої і лівої руки. Також можна обрати заточку двосторонню. В нас є доступний ложкоріз, двосторонні заточки, якщо ви знаєте, що ви можете працювати від себе чи до себе. Вартість такого набору 5836 гривень саме зараз. Зверніть увагу, що наборами купувати завжди вигідніше, оскільки вже в набір врахована знижка. Якщо будете купувати інструменти окремо, це теж можна зробити, але знижки такої не буде. Тому наборами купувати завжди вигідніше. Так, Зверніть ну на і це увагу. клюкарса якраз допомагає підчищати стінки, деталізувати все всередині. Третім нашим набором для вирізання ложок, кукс і часів, взагалі глибоких предметів, це і набір з 5 інструментів. Тут вже входить заготовка ложки, окрім інструментів, так що ви зможете одразу почати різьблення. До цих попередніх наборів ви додатково можете собі обрати заготовки ложки. Теж тут входить ніж підрізний 58 мм, клюкарза, яка допомагає зачищати. Всі пологі клюкарзи по великому рахунку вам будуть згладжувати днище та їхні стінки, тому це must have для такого набору. Ложкоріз 30 мм, найпопулярніший ложкоріз для початківців, тому що він має оптимальну ширину, діаметр, власне, для заглиблення. Наша топова клюкарза, яку ми експортуємо в усі країни світу, її обирають американці, норвежці, фінляндці, і її полюбили за те, що вона великими шматками набирає деревину, вона як той екскаватор, в момент може зробити заглибину без додаткових навичок і без додаткових зусиль. Ну і сюди входить пряма стамеска для того, щоб підчистити стінки, зробити текстуру на деревині. І така варіація також доступна для замовлення. Зверніть увагу, це теж подарунковий набір, оскільки тут одразу входить заготовка ложки, щоб можна було зробити одразу свій виріб. Повна вартість такого набору 11 470 гривень, проте саме зараз ви його можете замовити за ціною 9176 гривень. Телефонуйте, пишіть, одразу замовляйте.
Так, а тепер ми переходимо до набору для рельєфного різьблення і покажемо наш набір в граневих ручках. Також популярний набір серед різблярів, адже він професійний, містить в собі 12 різних видів стамесок. Тут і плоскі стамески, так буду показувати одразу, плоскі стамески на 5 і 15 мм для того, щоб загладжувати, зробити фон. Стамески для дрібної деталізації, це і 5-й профіль, 7-й профіль. Для різьблення завитків, рослинності, винограду, будь-яких церковних елементів, декорування, реставрація меблів. Цей набір – це такий професійний must-have всім, хто займається різьбленням. І навіть для тих, хто хоче почати, але мати в своєму асортименті. Чим більше інструментів, тим більше можливості для втілення вашої фантазії і для виготовлення широкого спектру виробів. Це є нарди, шахи, шкатулок, все, що стосується домашнього декору чи будь-що, що можна зробити з деревом. Це є набір з 12 різців, і, власне, він доступний в чохлі шкіряному. Це натуральна шкіра, не така, як з Алі чи з Тему. Власне, це дає можливість говорити про те, що набір буде служити довго і що він дуже гарно, Він дуже зручний. дуже гарно користуванні. скручується. Так, це зручно, хто подорожує, хто хоче зберігати гарно різці, адже цими різцями можна буде користуватися навіть за 20 років після покупки. І відновлення заточки ми надаємо безкоштовно, як тільки звернеться до нас ваш внук чи навіть син. Вартість такого чохла шкіряного саме зараз 9800 гривень. А якщо говорити про вартість всього набору з 12 стамесок в гранових ручках, його саме зараз вартість 20 928 гривень. Звертайтесь, пишіть. Також доступний цей набір в чохлі з брезенту або ж мішковини можна обрати, якщо для такого домашнього більш користування. А якщо ж ви, можливо, знаходитеся недалеко від нас, наша локація – це місто Стрий, Львівська область, вулиця Заньковецької, 2. Ми знаходимося дуже близько до розв'язки, якщо ви їдете на Львів, якщо ви їдете в Карпати, на відпочинок. Обов'язково повертайте до нас. Тут ви знайдете інструмент для себе, ви знайдете інструмент на подарунок, ви зможете почати нове хобі для себе, для родини. Так, у нас є запитання? Віктор запитує, яка ціна? Так, щойно озвучили ціну, давайте Вартість ще раз. Так. всього набору саме зараз 20 928 гривень. Це щодо набору в гранових ручках, ось такого шикарного набору з 12 інструментів. У Вартість шкіряному чохлі, так. шкіряний чехол вартістю 9800 гривень. Можете замовити також брезентовий чехол, також чехол з мішковини, укомплектувати так, як вам подобається. Так, і доступна комбінація цих стамесок може бути як із 7 різців, може бути як із 25, як із 31. Тобто на ваш розсуд, на те, що вам потрібно в різьбленні і як ви хочете користуватися цими стамесками. Ну, а ми тепер показуємо набір з 5 наших кованих стамесок. Це є також 5 базових різців, це є кутова стамеска, плоска стамеска, профіль 5, профіль 8 для деталізації, напівклюкарза. Відповідно, комбінація цих 5 кованих інструментів також дозволить вам робити завиточки, рослинність, будь-які церковні елементи, все, що стосується картин, деталізації дзеркалених грам, фурнітура, будь-що, що ви собі придумаєте. Це такий базовий набір для того, щоб ви могли працювати в техніці як із киянкою, так і штовхаючій техніці різьблення. Також схожий набір маємо в комплекті Це з такий для 3 інструментів. початківців, так. В коробці вже з нашим логотипом, дуже зручний для зберігання, для дарування, для перевезення з собою. Ну і його достатньо для того, щоб зробити фон, витягнути квітку на фоні, листочки, додатково, відповідно, бо має кутову стамеску, пологу і профіль 8. Так, Максим запитує, чи є у нас ножі? так, є. Є колекція ножів, які містять ножі як і для стругання, для формування ложок, чаш, кукс. Це є ножі скульптурний, підрізний. Давайте будемо показувати. Є ножі для геометричного різьблення, є ножі для деталізації. Так, будемо тут класти.
Для геометричного різьблення, так, є ще такий підрізний. Так. А є також, що може бути набором, щоб ви могли не тільки робити геометричні, до прикладу, візерунки, а й, до прикладу, вирізати іграшку чи деталізувати якісь елементи домашнього декору. Відповідно, є ніж, який знімає багато зайвої деревини для широкої обробки. Власне, зараз показуємо цей ніж 18-40-45. Так, власне, кожен ніж має своє призначення і вартість ножів – це 1980 гривень за ніж. Складемо для вас комплект, набір з будь-якої кількості ножів, яка вам потрібно. І, звичайно, що в наборі це буде значно вигідніша ціна. Для детальної інформації пишіть нам прямо тут свій номер телефону, прямо в коментарях. Ми І одразу, менеджери наші менеджери з вами зв'яжуться і розкажуть детально. Написали нам кумедний коментар, а щоб сало різати. А щоб сало різати, для цього ми йдемо в епіцентр і купляємо кухонні ножі, які рекламує Мастер-Шеф чи хтось там з цих блогерів, скажімо так. Вже нагадаємо, що інструментальна сталь не призначена для контакту з водою. Вона може З їжею піддаватися взагалі, корозії. Так, тому її Це треба тримати в спеціальна чистоті. сталь для Насправді деревообробки. так, ви можете різати і хліб, і сало, проте не рекомендуємо, адже кожна сталь потрібно за нею доглядати. І за Так. власними інструментами це дуже важливо, щоб вони вам служили. Разом з тим, нагадую про нашу гарантію на всі інструменти компанії Stray. Ви можете відіслати нам свій навіть заржавілий інструмент, ми його повернемо до первинного стану і відправимо вам абсолютно безкоштовно. Так, ну а зараз в вашому кадрі набір для різьблення з 10 штихелів. Це вже є деталізація вашого виробу. Якщо попередніми наборами ви робили якісь великі рельєфні елементи, робили фон, то цими інструментами ви зможете деталізувати дрібні елементи, робити насічки, відповідно робити такі детальні як елементи на іграшках, як вушко, ніс, мається на увазі на частинах тіла. Все це доступно, власне, зі штихелями. Вони теж мають тут кілька профілів і розмірів. Це є 10 різних, що дозволяє робити як і заглиблення, як і тонкі надрізи. Або ж ліногравюра, робота з ліногравюрою. Так, це також доступно. І, власне, є ще такий набір з 5 інструментів. Так, власне, там хтось у нас вже щось тестував по штихелю. І, власне, з 5 штихелів, тут теж кількість 5, доступні профілі, 5, 8, 9, ширина ріжучої кромки 3 мм, товщина металевої частини 2 мм, що дає можливість тоненько зрізати елементи, деталізувати. І, відповідно, контроль того, що ви тримаєте штихель у руці, те, що як він впирається в долоню, дозволяє контролювати ваш різ і робити це детально і точно. Щодо вартості, на вартість Так. такого набору з 5 штихелів в коробці 8320 гривень, а вартість великого набору з 10 штихелів теж у коробці це 17440 гривень. Нагадую, це вже з врахуванням знижки. Тому звертайтеся, пишіть, телефонуйте, щоб встигнути скористатися цими знижками. Так, і ми переходимо до нашого набору для скульптурного об'ємного різьблення. Це набір з 6 різців. Власне, це ударні стамески, які розроблені для того, щоб працювати по великому об'єму, по великих скульптурах, рельєфу. І, власне, вони допомагають за кілька моментів зняти велику частину зайвої деревини. Доступні в різних профілях 8, 9, доступний навіть у типі клюкарза, що допомагає йти глибше в самому виробу, а також кутова стамеска, що досить популярно для тих, хто працює в реставрації меблів, в реставрації музейних експонатів, арт-об'єктів, адже ці інструменти для цього там потрібні. Також в чехлі з мішковини дуже зручно зберігати, переносити. На майстерні буде займати мало місця, а також ви можете бачити, це киянки, може бути киянка зі шкіри, киянка з резини, вони можуть бути різних діаметрів, підбираєте під себе, під руку, під ваші потреби. Так, ну і власне, якщо для легкого постукування ми рекомендуємо розмір 60 мм по діаметру, якщо для важчих робіт, відповідно, потрібна важча киянка,
Тому звертайтеся, може бути додаткова комплектація, але також доступно окремо для замовлення. І переходимо до нашого набору для геометричного різьблення для початківців. Найпопулярніший набір в 4 школах Європи, яким користуються як і учні, так і студенти, за технікою Адольфа Юр'єва. За унікальною технікою для комбінованого геометричного різьблення, власне, комбінація цих 4 різців допомагає навчитися в геометричному різьбленні робити різні комбінації, різні візерунки. Тому, хто навіть не має досвіду, не має навиків, це найбезпечніший інструмент, який може користуватися в різьбленні, і, відповідно, ми пропонуємо його для цього і навіть безкоштовні навчально-відеоуроки. Всі ці уроки ви можете знайти на наших платформах, зокрема в YouTube. Також нас багато є взагалі і на Тіктоці, як зараз. Хто з нами на Тіктоці, всім вітання. Дуже багато наших відео ми щодня знімаємо для вас все більше і більше, де ви можете побачити всі наші інструменти в роботі. А якщо ви хочете якийсь інший інструмент побачити і не можете знайти, пишіть, телефонуйте. Ми одразу це відео надішлемо вам і розкажемо, і покажемо, як що працює. Так, і хочемо сьогодні показати наші інструменти в різьбленні. Так, попросимо виставити камеру так, щоб було видно саме деталізовано. Так. Ну і, власне, ми проводимо майстер-класи для всіх, хто цього бажає. І, власне, ми пропонуємо оформити таку заготовку для підставка для мобільного телефону, що зараз корисно для усіх, без винятку, від малих і до великих. І, власне, декорування такої підставки ми покажемо нашим набором з 4 інструментів, з 4 різців в техніці Адольфа Юр'єва. Ми вже собі тут підготували орнамент, і ми покажемо, що насправді не потрібно володіти якимись особливими навиками, не бути якимось великим майстром. Достатньо кілька переглянути відеороликів і вже можна почати різьблення. Власне, цей набір доступний в повній комплектації в нас для замовлення, і вартість такого набору з підставкою ви можете знайти також у нас на сайті 9200 гривень. Для детальної консультації пишіть свій номер телефону, наші менеджери одразу з вами зв'яжуться. Як бачите, Галина вже не вперше формує таку дощечку, все виходить в неї дуже легко і швидко. Разом з тим мусимо наголосити, що ось недавно у нас проходив майстер-клас для дітей. Перед тим проходив для дорослих. Дітям дуже легко і швидко було почати роботу. Здавалось би, різьблення – це досить складний такий складна робота, проте дітям дуже сподобалося, і кожна їхня дощечка була унікальною. Ми сформували такий візерунок, паттерн для початку, а надалі можна додати свої елементи, які вам подобаються. І, власне, в дітей це вийшло так класно, так шикарно. Ми просто були зачаровані і роботами їхніми, і тим, як їм легко і швидко працювалося. До речі, всі ці відео можете знайти в нашому профілі, в TikTok, в Instagram або ж в YouTube. Це все можете побачити, можливо, знайти для себе натхнення для свого виробу. Дивіться, як красиво це виходить, які красиві завитки. Це, власне, суть різьблення. Це медитативне, це хобі. Дуже багато зараз людей, які потребують морального відпочинку від роботи, морального відпочинку від важких ситуацій, які, на жаль, зараз нікуди від них не дітися. І, власне, ось таке різьблення дозволяє відключитися від усього, відключитися від роботи, від хвилювань, просто сидіти і стежити за тим, як легко наші стамески врізаються в дерево, як залишають після себе чіткий слід, без жодних сколів. Рука не змучується так швидко, як можна було б говорити. Наприклад, якщо ви, можливо, вже маєте інструменти з Китаю, з Тему, і вам, можливо, могло здатися, що вони наче й гострі, проте за 5 хвилин роботи у вас нічого не виходить, дерево сколюється, і вам здається, що у вас нічого не виходить. І це основна проблема таких виробів з Китаю, адже вони відбивають бажання. Це не виходить не у вас, а не виходить саме в інструменти різати правильно. Правильний інструмент буде помічником для вас. Ваша рука буде вести цей інструмент, а він вже буде різати. І він не буде залишати сколів, він не буде залишати
недопрацьовок. Ну і власне, навіть якщо у вас немає практики, щоб зразу залишити чистий різ, це не складно. Це можна підчистити власне цим ножем, яким ви починаєте прорізати лінії. Він тому і називається прорізний ніж флажок. Зараз ми працюємо Кутова кутовою стамеска, стамескою. яка допомагає робити такі рівні заглиблення. Прорізати, ви можете різати нею рівно, щоб зробити рівний різ, або ж крутити нею, як зараз бачите, робити більш такий круглий візерунок. Все за вашим бажанням, як вам подобається. Кожна стамеска залишає свій окремий слід. Також такий Власне, флажок. до цієї прорізної лінії, яку ми робимо ножем флажком, чи прапорцем українською, може правильно казати, власне, що ми робимо сюди надрізи. Власне, звертаємо ще вашу увагу, що конкретно до цього набору маємо безкоштовний онлайн-урок, який ви можете передивитися і різати разом з нами в цьому уроці. І у вас точно вийде своя унікальна, з унікальним візерунком дощечка. Проте, якщо ви хочете більш детально зайнятися різьбленням, в нашому асортименті є 2 онлайн-курси. Це онлайн-курс базовий і онлайн-курс шкатулка. Їх теж можна замовити. Їхню особливість в тому, що ви зможете навчитися вирізати разом з нашим майстром, який постійно з вами буде на зв'язку. Він буде вас направляти. Дуже багато учнів разом з вами будуть вчитися. Ви будете додані в окремі групи для різьблення, в яких можете задати будь-яке запитання, яке вас цікавить щодо різьблення. Будете виконувати певні завдання в свій зручний для себе час, не прив'язуючись до часу вашого, до часу майстра. Вам зручно, ви стали, порізали, надіслали виконане завдання і рухаєтеся далі. Це дуже зручно в наш час, не бути прив'язаним до певного, можливо, часу викладача і разом з тим робити те, що подобається, коли вам зручно. Розкажу знову ж таки трохи про нас. Ми є компанія Стрий, перший український виробник професійних стамесок для різьблення по дереву. Ми вже 17 років, власне, працюємо в цій сфері, і в нас дуже багато ми працюємо саме на закордон. В нас працюємо, відправляємо в 87 країн світу. Насправді це половина світу користується стамесками Стрий. Більше 27 дилерів за кордоном і понад 640 майстерень. Це насправді дуже великі цифри, показники саме для українського продукту. Продукту з маленького містечка на Львівщині. Місто Стрий так само називається, ми назвалися ім'ям нашого міста, щоб про нього почули більше за кордоном. І, власне, про нас вже знають за кордоном. Ми представлені на дуже багато яких платформах. Це ви можете знайти нас на таких відомих закордонних платформах, як Etsy, як Shopify, як Amazon, eBay. Ми представлені на цих всіх платформах. Також в Україні ми представлені і в Розетка, і Пром, і звичайні сайти, які ви можете зробити замовлення. Також соціальні мережі відіграють немалу роль. Це і TikTok, це Instagram, це Facebook, це YouTube. Наші відео набирають мільйони переглядів. Ви можете переконатися в цьому на нашому англомовному, власне, Instagram. Є багатомільйонні відео, які дуже подобаються нашим глядачам. До речі, це стосується наших унікальних стамесок, про які ми теж згадували. Також наші колаборації з відомими майстрами допомагають нам просуватися, власне, на цих платформах. Зокрема, в Україні це, як ми вже згадували, Адольф Юрієв, якими стамесками, з розробки якого зараз Галина ріже. Власне, їхня унікальність в тому, що вони є короткими. Це допомагає їм не допомагає їм, дозволяє їм називатися найбезпечнішим інструментом для дітей. За рахунок цієї короткої частини вони легко лягають в невелику дитячу ручку і дозволяють їм легко і просто вирізати такий досить складний малюнок. Власне, ця колаборація з майстром Адольфом Юрієвим допомогла нам створити першу в Україні школу різьблення. Спочатку вона працювала офлайн в Києві, проте з настанням ковідних часів
довелося закрити школу офлайн, але ми маємо школу онлайн, і, власне, ці курси, про які я вже згадувала, ми проводимо онлайн. Зв'язок з нашим майстром постійно, і ви можете з ним консультуватися, якщо придбаєте один з наших курсів. Маємо запитання від Натуся, на якій деревині вирізаєте. Зараз це заготовка з липи. Чому рекомендуємо липу? Липа – це одна з найм'якших порід деревини. Вона дуже добра для початку, тому що на ній буде легко різати. Разом з тим, також майстри досвідчені також обирають липу, адже дуб красиво, дуб дуже дає гарний розріз, проте гарний візерунок, проте на ньому працювати важко. На ньому працювати дуже, навіть якщо інструмент дуже гострий, довго працювати не зможеш. А липа дає можливість отак медитативно зрізати шар за шаром, оскільки вона м'яка порода деревини, якій найлегше працювати, мабуть, з усіх порід деревини. До того ж, вона має свій красивий візерунок, який гарно проглядається і залишає такі класні завитки, якими неможливо не любуватися. Як ви бачите, додаткових якихось навиків не потрібно. Достатньо переглянути на відеоролику правильне положення руки і, власне, різця. А правильне положення руки заключається в тому, що різець повинен лягати між двома вашими вказівним і великим пальцем і тримати різець, в принципі, як ручку для писання. Третій палець середній, він допомагає вам опирати стамеску, а два опиратись на поверхню, таким чином виставляючи кут різьблення. Це, в принципі, основне положення, яке вам потрібно знати для того, щоб просто почати робити ось такі орнаменти. Ну і, власне, комбінація цих стамесок і як формується орнамент доступна на наших відеоуроках в Ютубі. Тому обов'язково підписуйтесь, нас дуже легко знайти в соцмережах. Стамески Стрий, і ми є як і в Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, так і в Pinterest. Також важливо звернути увагу на техніку безпеки при різьбленні. Ніколи не ставити руку перед стамескою, адже будь-яка стамеска може зірватися і можна отримати неприємний сюрприз. Тому важливо не ставити руку перед собою, перед стамескою, завжди тримати руки в безпеці. І дуже зручно, якщо у вас є струбцини, потрібно фіксувати вашу заготовку на столі, щоб вона стояла міцно, трималася міцно і під час роботи нікуди не їхала. Або ж використовувати ось таку підставку, як в нас, це корок, на ньому легко утримати, власне, Нема нашу коскового заготовку. такого покриття, тому що, щоб уникнути глянцевого столу, власне, придумали таке класне покриття, яке дозволяє заготовці не рухатись зайвий раз. Зверніть увагу, як легко інструмент входить в заготовку, як легко було вирізбити досить такі глибокі рівчики, скажімо так, і виконати такий, здавалось би, простий, водночас складний орнамент. Простий та доступний навіть для дітей. Власне, я хочу показати, це одна стамеска, а дитина вже може бачити результат того, що в неї утворюється. Ви можете звернути увагу, що жодних сколів немає, інструмент ріже плавно, легко. І, власне, саме завдяки цьому ви отримаєте задоволення від кожного різу, тому що, сконцентрувавшись на дереві, сконцентрувавшись на інструменті, ви бачите результат. Звичайно, це не може не приносити задоволення. І тут ви можете втілити будь-яку свою ідею. Вона може прийти до вас прямо посеред роботи, завдяки, зробили різ, і вже відштовхуючись від цього різу, рука вас веде далі і далі, створюючи унікальний візерунок завдяки нашим інструментам, завдяки, власне, правильно підібраним видам інструменту в наборі, адже кожен набір формується правильно, кожен набір формується за певною логікою, бо кожен інструмент має своє призначення. І ось готовий візерунок. Готова підставка, готова заготовка підставки, адже надалі потрібно обов'язково покрити її маслом воском, або ж покрити її морилкою, щоб
виділити весь візерунок, який ви вже зробили. А також морилка слугує, або масло-віск, слугує додатковим захистом від шкідників, для того, щоб ваша заготовка, ваша праця довго-довго зберігала свій вигляд, і ви довго могли нею любуватися, а також використовувати її. Адже, власне, ця підставка дуже зручна під ваш гаджет. Поставити її біля столу, кожен раз бачити свою готову роботу, милуватися нею, хвалитися нею. Ну і власне цей набір і підстава зараз ця заготовка доступні до замовлення в комбінації. Звертайтеся за номером телефону у шапці профілю або в приватні повідомлення. Ми диктуємо номер телефону. Так, бачимо. Скануйте код з екрану, який ви зараз бачите, тапайте. До речі, тапайте по екрану, залишайте нам лайки. Так, а ми зараз показуємо ще один орнамент. Так, у нас тут вже прорізано, який ми розпочали нещодавно. Це такий більш абстрактний орнамент. І, власне, певна послідовність надрізів дає нам можливість ось такої фактури і текстури деревини. Скажіть, будь ласка, які ви вже, можливо, робили орнаменти, які вам більше подобаються? Чи це, можливо, геометричне комбіноване різьблення, чи це рельєф, чи це скульптура, можливо, якусь фігурку вирізали? Нам теж цікаво почути, що саме ви робите, чим саме ви займаєтеся, і які у вас уподобання. Чи використовуєте ви інструмент компанії Стрий, як він вам в роботі? Ми завжди прислуховуємось до думок наших клієнтів, наших різблярів і враховуємо всі їхні побажання. Я щось тут наріжу. Це теж комбіноване геометричне різьблення, певний його вид, їх дуже багато. До речі, про заготовку. Це теж липова заготовка. Як ми вже казали, їх найкраще використовувати в різьбленні, адже і для майстрів досвідчених, і для початківців, особливо для початківців, це найкращий початок, адже щоб отримати задоволення від роботи, від якої ще не вмієш працювати, це найкраще робити на м'якій породі деревини, щоб рука не надто швидко змучувалася від роботи і, власне, приносило задоволення, а не Якщо навіть ви десь не там вирізали, це ручна робота. Це так майстер бачить. здавалось би, якісь легкі рухи, нічого складного, але дивіться, який цікавий візерунок виходить. До речі, можете чути цей звук різу. Так, тут у нас не прорізано. Це можна легко виправити. Як легко вгризається в дерево стамеска, залишає рівний різ, без сколів. А все, що вийшло не так, недорізано, легко підчистити флажком, прапорцем. Власне, один з ключових елементів тут це професійна заточка, яку потрібно постійно підтримувати. А щоб підтримувати таку професійну заточку, кожного разу, або перед вашою роботою, або ще краще після роботи, потрібно доводити інструмент. Для цього в нашому асортименті є такі бруски для заточки, вони з всіма виїмками потрібними під всі наші інструменти, чи це клюкарза, чи це ложкоріж, чи це ніж, чи це стамеска для об'ємної різьби, а також паста дої, якою потрібно натирати цей шкіряний брусок і доводити на ньому інструмент. Це дозволяє постійно утримувати професійну заточку, і ваш інструмент буде довго-довго залишатися гострим і готовим до роботи кожного разу, коли ви будете відкривати коробку чи розгортати, власне, чехол-скатку. Скажіть, чи ви в дитинстві користувалися звичайними ножами для різьблення, як колись діти вирізали з звичайних паличок, старалися вирізати звичайним ножиком, десь взятим в батьків? Чи це виходило легко, чи це подобалося? Це може бути таким знаком, щоб спробувати ще раз, спробувати нашими інструментами. І це вийде точно, легко, медитативно. І дуже приємно для
заспокоєння, для медитації, як я вже сказала. Так, і нам залишається ще один ряд. Ви можете перед роботою розграфити собі порожню заготовку, накинути собі візерунок той, який ви хочете. Так, на запитання. Наш користувач відповідає, що свистка з липової гілочки робив. Класно. Сподіваюсь, вам все вдалося. Знаю, що є майстри в Україні, власне, музичних інструментів, які також використовують наші стамески для роботи. Це дуже круто. Адже це теж мистецтво. Мистецтво навіть двостороннє, оскільки це і різьба по дереву, і це вже музичне мистецтво. Дуже Так, круто. власне, до нас звертається різблярі з Сполучених Штатів Америки, які обирають лінійку риб'ячих хвостів для того, щоб виготовляти дека-віолончелі. Власне, для цього найкраща прохідність, найкраща геометрія ріжучої кромки наших ластівчиних хвостів. У нас ще коментар. Рома залишає нам коментар. Різці з фрези по металу. З фрези по металу це самостійно робили, очевидно. Так. Наші інструменти всі виконані з сертифікованої сталі, що важливо, тому що ми точно знаємо, як вона себе буде вести, як правильно її закалити, адже це дуже-дуже важливий інструмент обробки. Правильна закалка, правильна заточка. Так, оскільки раніше не було різців, це правда, на ринку була мала кількість різців, яка допомагала там в різьбленні, люди пристосовували, зробили це самостійно. Ще запитання? Користувач, який говорив, що зробив свистки з гілочки, казав, що саме важче це зняти кору, щоб не тріснуло. Так, тут Так, є тут свої потрібно. нюанси в деревообробці, в підготуванні заготовки. Наші заготовки всі вже готові до роботи, вони просушені до спеціальної вологості деревини, це 7-10% в спеціальних приміщеннях протягом 4 місяців, що важливо. Це такий енергозатратний процес, але це означає, що ваша заготовка буде вам не тріскатись, а буде залишати гарні, чисті Зверніть різи. увагу, у нас і дощечки є, і брусочки для фігурок майбутніх, які ви можете вирізати. Також підставка, яку ми вже показували, і заготовки ложки, заготовки кукси. Все, що потрібно для вашої творчості. Наш користувач ділиться з нами, що в мене взагалі різці з арматури, деякі з стрічкової пилки. Так, але вони, мабуть, одноразові, адже насправді або затрачається дуже багато часу на їхню постійну перезаточку і доведення їх до гострого стану. Найкраща сталь для різців для різьблення по дереву – це все-таки вуглецева сталь, яку потрібно закалити для того, щоб тримати заточку впродовж тривалого використання по деревині, щоб не відволікатися для того, щоб включати мотор, підбирати камені, не перегріти саму стамеску, не перегріти сталь, щоб вона потім не заминалась, не кришилась. Ці всі моменти важливі, тому ми беремо їх на себе і ви отримуєте готовий різець прямо з коробки. Так, в домашніх умовах чи в гаражних умовах дуже важко добитися правильної закалки, тому що це потрібні професійні печі, потрібно професійні інструменти для визначення твердості. І, що немаловажно, потрібно професійний досвід. Не можна просто стати і зробити якісний інструмент без досвіду. Підказують мені дівчата, що в мене не оформлені бортики. Бортики ми можемо оформити по-іншому. Рекомендую все-таки закрити морилку. Ага. Бо я вже хочу покривати, я вже хочу, щоб все В швиденько нашому було асортименті, власне, ви можете знайти все, що потрібно для різьблення. Це не просто слова. Ви можете знайти ножі, ви можете знайти стамески, ви можете знайти ударні стамески. А, зокрема, ви можете знайти всі аксесуари потрібні. Це, власне, засоби для заточки, типу шкіряних брусків, типу для токарного станка круги, а також всі потрібні засоби для покриття. Це морилки, це масловоски, масловіск бджолиний. Для алергіків це карнубський масловіск. Власне, в асортименті в різних кольорах. Ви підберете для себе саме той колір, який вам подобається. Ось прямо перед собою ви можете бачити ось такий колір. Це вишня, якщо я не помиляюся.
гарний червоний колір, благородний колір червоного дерева майже. В асортименті є різні, тож Маємо запитання, набір стамесок, скільки коштує, чи продаємо? звичайно, набір можемо підібрати саме для вас, залежно від ваших потреб, від вашого бажання, що саме ви хочете створити. Чи це об'ємне різьблення, чи це комбіноване геометричне різьблення, чи це, можливо, скульптура. Телефонуйте, пишіть. Вартість стамески починається від 2180 гривень, а за набір, відповідно, ціна буде іншою, адже в набір враховані знижки, оскільки там декілька інструментів. Дякую. Ось так покривається готовий візерунок морилкою. Набір ножа, ціна. Вартість ножа стартує від 1980 гривень. Набір ножів залежно зі скількох інструментів, власне, вам потрібен. Базовий такий набір в чохлі, дуже гарний, в гарному брезентовому чохлі, набір з 5 ножів, 8416 гривень. Ножі підібрані для універсального різьблення, підійдуть під будь-який запит. Також маємо декілька різних видів, і менше ножів, 3 ножі, це може бути і 7 ножів. Звертайтесь, пишіть. Маємо комплімент, ви, як завжди, на висоті. Дякуємо, дуже приємно отримувати такі коментарі. Запрошуємо вас бути з нами на висоті і вирізбити ось такі гарні деталі для домашнього декору. Маємо запитання, чим ваші стамески кращі, ніж, наприклад, Beavercraft? Дякуємо за запитання, дуже актуальне. Насправді нас дуже багато копіюють. Мається на увазі функціональність наших різців, навіть види наших стамесок. Ми багато зустрічаємо копій. Наші стамески відрізняються від Beavercraft якістю інструменту, адже інструмент наш виготовлений з сертифікованої сталі, загартований, заточений, готовий з коробки. Колекція наших стамесок дозволяє вибрати саме ті різці і профілі, яких ви не знайдете в жодного виробника. Плюс до того, наші інструменти виготовляються вручну, що означає, що кожен етап проходить контроль і відповідно до вас прийде різець повністю готовий до роботи, і ми даємо пожиттєву гарантію на весь період експлуатації. Ви не зможете звернутися до Beavercraft з перезаточкою його інструменту, адже всі різблярі щодо перезаточки інструменту Beavercraft звертаються до нас. Власне, ми навіть деякий час пробували перезаточити їхній інструмент за проханням наших клієнтів, проте це складно зробити, оскільки сталь не є достатньої якості і вона кришиться. Її по факту треба наново закалювати, з нею наново потрібно працювати, тому ми не беремо на перезаточку стамески інших виробників. Власне, ми надаємо гарантію на весь період експлуатації, тому вам набагато вигідніше купити раз різець і мати його на все життя, звертатися за перезаточкою до нас, ніж купити різець дешевий і постійно докупляти ще раз і ще раз. Ну і маємо питання до цієї теми, як за 2200 стамески, то вигідніше фейл купити? Так, щодо фейл, то ми можемо сміливо сказати, що в нашій лінійці тепер також є ковані стамески і, власне, геометрія і ширини ріжучих кромок, а також геометрія лез набагато ефективніше занурюється в деревину. До нас звертаються з відгуками наші різблярі і, відповідно, колекція ширин профілів допомагає нам говорити, що піфел такої колекції, такої великої вибору не дає. Більше того, піфел виготовляє те, що й виготовляв кілька років тому. Це ті самі профілі, ті самі ширини ріжучих кромок. Наш інструмент інноваційний, ми завжди удосконалюємо всі типи різців. В нашій колекції кожного року поновлюється по 7 типів різців, перевіряється на функціональність. Відповідно, такої функціональності і такої широкої колекції ви в піфейла не знайдете саме для ваших
специфічних задач в різьбленні. Окрім цього, PFL – це вже конвейерне виробництво, це вже масове виробництво, а в нас це ручна робота повністю, що теж немало важливо, оскільки перевірка проходить кожен інструмент, декілька етапів, декілька майстрів оглядають і перевіряють якість власне інструменту. Ну і маємо сказати, що PFL надсилає інструмент не заточеним, вам додатково потрібно купити станок, додатково потрібно купити заточувальні камені, прилади і відповідно довести цей інструмент до готовності по різьбленню самостійно, не маючи навики в цьому, не маючи відповідного обладнання. Маємо якраз відповідь від цього користувача, який задав нам це питання. Дівчина, що коментує, розумничка, боротьба за запереченням на висоті. Так, а тепер ми чекаємо, щоб нам трошки підсохла наша морилочка. І зараз ми намагатимемося відтінити наждачним папером, що дозволить більш гарніше проявитися різьбленими елементами. Так, а ще би тут ми намалювали. Ну, У добре. нас ще зараз. питання є? Маємо запитання, яка ціна? Ціна Вартість починається наших від стамесок 2000. 2180 гривень, якщо це говориться про стамески, якщо ножі це 1980 гривень за один ніж, а набори вже залежать від їхнього наповнення. Тож пишіть, телефонуйте, і ми вам все детально розкажемо і покажемо. А якщо ж ви недалеко від нас, якщо ж ви, можливо, їдете в гори або їдете у Львів, або знаходитесь у Львові, ми даємо можливість власне спробувати наш інструмент. Ви можете підійти до нас в наш шоурум, взяти в руку будь-який інструмент зі стенду і спробувати його в роботі, підібрати під себе, підібрати під руку, підібрати під якість, підібрати під роботу, що жоден фейл вам, ні Beavercraft, вам не дозволить. Власне, оброблювати краще повністю всю дощечку. Так, вже так, щоб був акуратний вигляд. Маємо запитання, щоб ми показали набір і скільки штук входить в набір. Так, набір складається з 4 різців. Цього достатньо, щоб комбінувати близько 23 елементів лише на одному виробі. Так, це дуже, власне, зручний набір, подарунковий. Так, два ножі, один прорізний, другий нарізний, який робить геометричні орнаменти, трикутники, ромби. І кутова стамеска і півкругла. Цієї комбінації достатньо, щоб ось оформляти з такого плану орнаменти, як ось тут на дощиці і на попередній наш досвід з заготовкою під мобільний телефон. Вартість заготовки під мобільний телефон 450 гривень. Можна її також придбати окремо. А вартість такого набору, власне, в ось такій коробці, саме зараз 8284 гривні. Призначений як для досвідчених різблярів, так і для подарунку для дітей, для початківців. Маємо запитання, чи є більший набір. Є, Так. так. Залежно для ваших потреб можемо підібрати один з великих наборів наших. Це ось такий набір в гранових ручках з 12 інструментів. Підібрано від плоских стамесок до клюкарз. До клюкарз виборок. На всі потреби, чи це ложка, чи це об'ємне різьблення. Ви зможете виконати будь-який візерунок завдяки цим стамескам. Вартість такого набору з 12 інструментів 20 928 гривень. Також набір штифелів з 10 штифелів, або ж набір з 5 інструментів та заготовки ложки. Теж дуже універсальний набір, куди входить підрізний ніж, куди входить стамеска клюкарза, входить власне сам ложкоріз, клюкарза виборка і плоска стамеска для оформлення ручки ложки. Маємо запитання, щоб сказали вартість великого набору в шкіряному чохлі. Так. Так, вартість такого набору в шкіряному чохлі. А у нас поки тут робиться краса. Вартість такого набору в шкіряному чохлі становить 30 728 гривень. Саме зараз з урахуванням знижки, тому якщо бажаєте придбати в такому чохлі, хочете придбати такий інструмент, саме зараз до оплати 30 728 гривень. Пишіть свій номер в коментарях.
Анна Гончарова. Доброго дня, в мене такі самі стамески теж є. І я займаюся теж такими штуками, як і ви. Вирізбляю. Вітаю, Анно. Приємно чути колегу. Так, дякуємо, що слідкуєте за нами, довіряєте нашому бренду. Тому діліться своїми виробами, і ми будемо раді поділитися в соцмережах для натхнення для інших різблярів, для тих, хто ще не почав і думає, що це складно. Скажіть, будь ласка, чи вам подобається, чи ви використовуєте це як хобі, чи можливо вже переходите в розділ виробів, якими можна вже заробляти? Адже наші майстри також вже перейшли, багато хто перейшов з учнів, власне, тепер до своєї власної справи і виготовляє вироби, які вже є, власне, і на Etsy, і на Amazon, і на eBay. Вироби зроблені його руками, адже за кордоном дуже цінується ручна робота. Анна залишає коментар дуже гарно, мені дуже подобається. Але я більше володію бензопилами, люблю дуже щілі. О, крутяк. Круто. Але після бензопил, напевно, знадобляться наші все-таки стамески для деталізації, для підчистки, адже наші стамески використовуються навіть після ЧПУ станків. Багато хто використовує ЧПУ станки для виготовлення виробів, але щоб надати їм чіткості, деталізації, використовують набори наших інструментів. І саме один із таких наборів – це є набір з 12 різців, який ви сьогодні бачили в шкіряному чохлі, а також є інші набори з ножами, які містять 10 стамесок і 2 ножі, тому ця комплектація також можлива. Переходьте на наш сайт stray.ua і ви зможете знайти відповідний розділ набори для різьблення по дереву. Дуже гарно, молодці. І також маємо запитання, чи відправляємо ми в Казахстан і по курсу долара, скільки це коштує? Вартість стамески починається від $50 за різець. Відповідно, відправляємо ми всі країни світу, Окрім Росії, Білорусі. окрім країн-агресорів. Відповідно, ми надаємо гарантію від початку замовлення до доставки посилки вам у руки під двері. Відповідно, ви можете бути впевнені, що ви оплатили і до вас точно прийде товар. Тому Так, за це не хвилюйтеся, ми несемо відповідальність від початку і до кінця. І гарантія зберігається також для наших іноземних покупців. Так. А скажіть, будь ласка, вартість в доларах в шкіряному чохлі? Так, вартість в доларах, зараз хвилиночку ми підготуємо по курсу. А за той час ми би хотіли розповісти, що ви можете замовити будь-який із наборів на нашому сайті stray.ua, переходьте туди, або ж залишайте свій номер телефону в коментарях, або ж залишайте свій номер телефону в приватних повідомленнях. І на Viber, чи Telegram, чи WhatsApp, як вам зручніше, ми надішлемо всю необхідну інформацію щодо колекції наборів, стамесок, різновидів, фото з цінами, а також навіть можна отримати відеоконсультації для тих, хто хоче побачити різці ближче через екран. Ми надаємо відеоконсультацію прямо з нашого стенду, ви зможете обрати собі різці. Власне, вартість такого набору в шкіряному чохлі в доларах – це $732, перепрошую, $732, і цей набір вже зможе поїхати до вас в Казахстан. Так. Маємо ще запитання. Ото ціни подуріли? Так, ціни відповідають якості. Ви можете обрати нижчі за ціною стамески. Ви бачите, наскільки доступний зараз AliExpress, Temu і інші платформи. Однак це одноразова транзакція, одноразова покупка. Ви купили, не отримали ні результату, ні задоволення, не змогли нічого вирізбити. І це є двічі, скупий платить двічі. Саме тим вона і небезпечна, бо може відбити від вас ще бажання плюс до різьбити, того, так. адже саме гостра стамеска дозволяє різати легко, швидко і продовжувати впроваджувати це хобі далі в своє життя. Так, ну і власне тому наші ціни відповідають якості, адже інструменти проходять 11 етапів обробки саме металевої частини. Власне, майстри працюють вручну, це не штамповка заводська, де взяв робот, переніс стамеску, не додивився щодо ріжучої кромки, не додивився геометрію леза. Це є ручне.
Ручне доведення інструменту, ручна заточка – це нам дає можливість говорити, що ми не просто так на ринку з 2009 року. Власне, оця ручне доведення до якості дає можливість різблярові не відволікатися на перезаточення інструменту, не тратити зайві ресурси і час для покупки каменів, для покупки спеціального обладнання, щоб заточувати і перезаточувати інструмент. Ви отримуєте закалений інструмент, заточений, готовий до роботи, і навіть якщо вам потрібна реставрація чи перезаточка, якщо ви не зможете довести це в домашніх умовах, тоді welcome to us, ми це забезпечимо безкоштовно. Так, і власне всі ці складові і є тою основою для створення такої ціни, адже не може якісний інструмент з якісної сталі, з усіма цими обробками, з усіма досвідченими майстрами, з роботою досвідчених майстрів коштувати дешево. Адже І про це люди, які роблять ручне різьблення, вони це найкраще розуміють. Адже кожен розуміє, що в ручну працю не вкладено багато. Це перш за все ресурс, це перш за все навики, це перш за все час. Маємо запитання з YouTube. Користувач запитує, ложкоріз за чим? Ложкоріз для вибирання глибоко деревини, для прокручування такої виїмки, яка, я не хочу тут нищити зараз цю, зараз може мені щось дадуть. Так. Власне, ложкоріз має ось таку форму, і ви можете ним вибирати деревину у ложці. Дехто навіть користується ним в рельєфі, для того, щоб зробити глибокий рельєф. власне саме для цього в нас є різні види цих ложкорізів. Це власне зараз ви бачите в роботі тристоронній. Це гострий для ложкоріз. правої руки, Так, для 25 правої руки. міліметрів. У нас є вони різні, власне, є Так. тристоронні, є для лівої руки, залежно як вам зручніше буде працювати. І для різного призначення. Це може бути оцей конкретно ложкоріз дуже зручний для ложки, для маленьких виробів. Для маленьких ложок, адже Так. тут діаметр становить 20 міліметрів. якщо вже Відповідно, взяти- заглиблення йде вужче, але вглибше. Якщо брати двосторонній, 35 мм, і він буде тоді ширший діаметр, відповідно, ви будете мати ширше заглиблення. Але ми завжди рекомендуємо комбінацію до ложкоріза. Це є клюкарза, і можна одразу зачищати стінки. Так, я тут боюся зірвати. Вартість такого ложкоріза будь-якого розміру в нас це 2180 Дірочка буде. гривень. Ви можете їх придбати, вони є в наявності. Ну, У так нас на весу завжди. різати насправді не Незручно. рекомендується. Треба саме ложку заготовки фіксувати або одягати рукавиці для того, щоб не порізатися. Так, власне, ця комбінація дозволяє легко і швидко створити таку ложку, а ще в комбінації з підрізним ножем. Тобто ось такий набір з 5 інструментів і вже з заготовкою ложки дозволить вам зробити правильну, якісний виріб, як, наприклад, ось така красива ложка вирізана нашими майстрами. Так. Ну і в допомогу до цього якраз буде 3 інструменти: ложкоріз, клюкарза і ніж для формування самого. Це ви бачите Вигляду зараз ложки. в роботі богородський ніж. Ви можете 50 звернути увагу, що міліметрів. тут трошки інша логіка самого ножа, і ріжуча частина, ріжуча кромка з іншої сторони знаходиться. Якщо порівняти його, наприклад, з ножем підрізним, Так, тут, власне, пряма знаходиться частина іншого заточена. боку. Так, пряма частина заточена, з цієї сторони заточена, власне, заокруглена частина. Тому підрізний ніж буде ще додатково для деталізації, а підрізний ніж 50 мм богородський буде для щищання. Дуже зручно. саме Бачите? тому наші інструменти не є одинаковими. Вони кожен по-своєму, кожен відповідає за свій шмат роботи, має своє призначення, тому наші набори є такими зручними, такими різноманітними. І бачите, як легко, як швидко формується ложка. Щойно почата робота з ручкою і вже сформований кутик ложки буквально за декілька хвилин. І це жіночими руками, звертаю вашу увагу. Якщо це ви чоловік і хочете спробувати, це у вас вийде вдвічі швидше, адже все-таки в чоловічих руках більше сили. Проте і діти, і жінки зможуть легко вирізбити ось таку ложку, сформувати ось таку ручку. Так.
Вартість ножа становить 1980 гривень. Нагадуємо, Щось в таке наборі. виходить. В наборі, ну це так бачить майстер, Так. тому Я це легко і художник, я просто. так бачу. А заготовки в нас завжди є в наявності. Тож, якщо вам не вдалась одна заготовка, не зупиняйтесь на цьому, пробуйте далі. Ось це в роботі вже підрізний ніж. Він інакше вибирає, інакше Він тонше зрізає. зрізати буде. Маємо Легше. запитання, чи зможемо вирізбити виделку. Зможемо. Ви все зможете нашими різцями вирізати. Це Навіть вона з цієї заготовки не також. тільки виделку, а й гребінець. Так, до речі. До речі, наші майстри от зараз прямо тут ви можете бачити, куди летить стружка. Ось Так, такий бо я хочу тут крутий ближче виріб. показати камеру. Я зараз вам покажу його. Ось такий крутий виріб, подарований нам одним з учнів нашого навчального центру. Це дипломна робота по великому рахунку студента навчального центру під агідою Адольфа Юр'єва. Власне, було зроблено ось такий об'ємний орнамент. Найкраще, мабуть, показувати ось так, Так, наскільки це подивіться, заглибане. Наскільки це крута робота, це не клеєна. Тут можна побачити, ось тут побачити, що це Так, різ, жодні це елементи не не клеєна. клеїлись, так, це все вирізблено в об'ємі. Це 3D-різьблення по великому рахунку. Тому комплектація наборів можлива, власне, з урахуванням того, що ви будете робити 3D-різьблення. Туди будуть входити як і базові різці, так і для такої детальної фінішної обробки. Тому очікуємо на ваш номер телефону, на ваш контактний. Пишіть нам у Viber, WhatsApp, Telegram, на Facebook, Instagram, куди вам ближче. Нагадуємо. Так. Маємо запитання з YouTube. 1500 гривень – це дорого. 1500 гривень, ні, 2180 гривень коштують наші стамески. Ніж коштує 1980 гривень, це недорого Так. для якісного ножа, адже ви з такою сталю, з таким ножем, з такими інструментами, ви не просто отримуєте просто інструмент, ви економите свій час, отримуєте задоволення від різу. Дешевий інструмент вам не дозволить отримати задоволення від різьблення, адже він затупиться через декілька хвилин, ви його відкладете, і це просто марна трата грошей. Це відсутність повністю результату, адже ви витрачаєте свій час, ви зрізаєте деревину, яка розколюється, яка не має ні чистого різу. Це відсутність результату, це означає, що ви не робите різьблення, а просто шкрябаєте дерево. Аж для того, щоб не шкрябати, а справді мати чисті, гладкі різи, як в маслі, щоб було видно ваш орнамент, було видно кожен завиточок. Власне, інструменти тому закалені, заточені, будуть служити вам роками. Це понад 20 років експлуатації. Люди до нас приходять, просять перезаточити, відреставрувати і далі продовжують використовувати їх в різьбленні. Тепер собі порахуйте, скільки вам би прийшлось купити інструменту за 200 гривень за 20 років, щоб просто зробити якісь там мінімальні. Бо результату не буде. І жоден інший виробник в світі не надає гарантії на свій інструмент довічної гарантії. Так. Тобто так, стандартна гарантія 14 днів від покупки і все, і далі мастіть собі голову. А ми даємо довічну гарантію. Це значить, навіть якщо через 10-20 років ваша дитина витягне ваш інструмент з якогось загашника, бо ви його там забули, він перейшле його нам, ми його переточимо, безкоштовно повернемо назад, готовим, так ніби він щойно придбаний, щойно з коробки. Це стосується і металевої частини, це стосується і ручки, адже ситуації бувають різні, можливо, впав, можливо, зараз взагалі складна ситуація. Всяке буває, присилайте, якщо інструмент пошкоджений чи потребує заточки, можливо, у вас немає вдома професійних інструментів для заточування, тому присилайте нам, безкоштовно переточимо і повернемо вам цілим. А для того, щоб прислати нам, пишіть, телефонуйте до наших менеджерів або ж залишайте свій номер телефону, ми з вами зв'яжемося і допоможемо вам швидше переслати інструмент і отримати його назад повноцінним, готовим знову до роботи. Так. І чекаємо ваші коментарі, повідомлення, запитання. Так. Юлічка запитує, обрізний професійний набір для починаючих. Супер.
Набір для початківців у нас доступний в різних техніках. Це може бути і вирізання фігурок, це може бути вирізання ложки, і це може бути і рельєфне різьблення, а також це може бути, до прикладу, геометричне різьблення, яке ви сьогодні бачили. Тому комбінація може бути різна. Починається вартість наших базових наборів з 2348 гривень – це найпростіший набір. Це підрізний ніж із Ага, для заготовкою, ложки, так? це власне для початківців, ніж з заготовкою, Ніж з підрізний розграфленим. із- так? Ось така заготовка, ну, ось таким простим малюнком для початківця. Це з одним ножем. Це найпростіший набір, який в нашому асортименті є. Так. Проте І з нього можна почати, в принципі. А можна укомплектовувати і 3 різця, 5 і 10. Навіть для початківця ви можете тоді мати ширшу можливість для того, щоб комбінувати різні орнаменти, різні техніки і так далі. і тоді ось такий набір подарунковий буде коштувати 7244 гривні. Красивий, в красивій коробці. Так, це що стосується ложки, кукси, чаші, так? Користувач, який казав, що 1500 гривень – це дорого, каже, що у Росії ложкоріз коштує 200 рублів. Ну, Ми з Росією рублями себе не порівнювати користуємося. не будемо, так, і не будемо коментувати, що там у них відбувається. Ми не можемо говорити, що це за ложкоріз, з чого він виготовлений, як він себе веде в різьбленні, тому тут говорити щось Ну, і взагалі враховуючи за недоречно. вартість, це взагалі сумнівна Так. якість, не може Ми бути зараз там близька порівнюємо те, якість. що по факту не бачимо, не існуємо. Можемо говорити про наші різці, про те, що ми виробник з 2009 року, про те, що ми надаємо гарантію на наші різці. Тому ви можете сконцентруватися лише на процесі різьблення, а не на процесі виготовлення, заточці і все, що стосується виготовлення самої стамески. Власне, ми Або ви концентруєтесь на різьбленні, або концентруємося на виготовленні. Так. Ми, в свою чергу, сконцентрувалися на виготовленні для того, щоб ви могли різьбити, тому за це не хвилюйтеся, надаємо гарантію, інструмент буде точно різати, точно буде у вас якісне різьблення, для цього надаємо все, що потрібно, окрім різців, навіть онлайн відеоуроки. Власне, саме наш свідченням нашої якості є те, що нас обирають за кордоном. Ми перший український виробник і найбільший український виробник стамесок для різьблення по дереву. І, власне, за кордон ми працюємо навіть більше, ніж по Україні. Якщо по Україні це більш такий роздрібний сегмент, це більше до покупця їде, до безпосередньо різьбляра. Тоді за кордоном з нами співпрацюють великі магазини, які закуповують в нас інструмент, щоб доводити вже до іноземного покупця, і наші інструменти насправді цінуються за кордоном. Більше того, наші інструменти використовуються в школах для різьблення за кордоном. Тобто, якщо в Україні це лише наша школа про різьблення, то за кордоном їх декілька. І наші різці Насправді не використовуються лише в Україні наша школа користується різьбленням, це і Вальдорфська школа, я знаю, Івано-Франківську, і ми постачали на різні школи в Україні. І, власне, ми про це можемо говорити, що це безпечні інструменти, адже найбезпечнішим інструментом вважається лише той, який є гострий. Тупий інструмент несе в собі небезпеку, тому, дорогі батьки, врахуйте це при виборі, навіть якщо ви хочете отримати декілька різців за 200 гривень і ще додаткову акварельну фарбу до цього, раджу повторно задуматись, адже безпека – це безпека ваших дітей, це безпека різьблення, це результат і задоволення, це бажання навчатися далі. Бо якщо цього немає, відповідно, це хобі не переросте в задоволення. Також важливим свідченням є те, що наші інструменти використовуються безпосередньо в школах, в звичайних школах, в трудових класах. Це в училищах використовують наші інструменти, закуповують, і вже діти вчаться працювати з деревом саме на наших інструментах, що є теж важливим таким нюансом, переконанням те, що наш інструмент якісний. Так, і багато до нас звертається покупців в Сполучені Штати Америки, які замовляють такі подарунки, власне, для випускників університетів, для випускників коледжів, власне, набори для різьблення, і говорять про це, що це чудесний подарунок, змістовний. Це не черговий гаджет, це не чергова якась там іграшка,
Це змістовний подарунок, який допомагає розвитку дитини, допомагає розвитку зрілої особи і відповідно отримувати задоволення, хобі, нові навики. Це А також ми забули сказати про корпоративні подарунки. Дуже важливо. У нас також були компанії за кордоном, які закуповували в нас декілька десятків наборів в якості корпоративного подарунку. Вони були брендовані під певну компанію, Так, ми якій можемо було потрібно. Це дуже брендувати. круто. Адже вони зазначили на цьому, що хотіли власне своїм працівникам подарувати не простий подарунок, не просто якусь квіточку, Так, щось це пусте. змістовний подарунок, який залишиться на все життя, дає можливість займатися чимось у вихідний день і відповідно отримувати задоволення, переключитися від гаджетів, від скролінгу беззмістовного. Тому звертайтеся. Ми тут, якщо потрібна допомога, консультація, допомога у виборі відповідних стамесок. Ви не знаєте, з чого почати, які інструменти зібрати. Ми надаємо повний спектр детальної консультації, це і відео, це і фото, це і відгуки наших різблярів. Тому чекаємо на ваші звернення. Дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Дякуємо, що нам писали. Дякуємо всім активним, хто слухав, хто почерпнув натхнення, ідею і вже сьогодні хоче повторити наш малюнок. Чекаємо на ваші повідомлення. Всім гарного дня. Підписуйтеся на нас. Підписуйтесь. І чекайте наступного прямого ефіру. Всім Всім па-па! па-па!